Итак, всем привет. Сегодня у нас проходит новое событие. Так, на озеро Никарагуа, рыболовное испытание. Ну, я уже чуточку начал его проходить. Ну, сейчас попытаемся забрать. Ну, последнюю коробку я не заберу, наверное. Ну, сейчас будем пробовать. Так, приходит награда за опытные путешественники. Даже дают и билет якийсь. Там, по-моему, билет це 1000 очков там. В событии треба нам 5000. Ну, я думаю, до неділі я повинен би позабирать. Ну и пропуск фіналіста, кстати. Приходить алмазная уже награда за рибовне испытание. Не хотів я проходить, прокачувати цю локацію, но прийшлося. Тож треба участвувати у кланових войнах. То прокачав я її чуть-чуть. Зараз покажу по тій самій прокачці. Так, приходить уже і жемчужна награда, 50 тисяч, 50 жетонів і приманки на вибір. Зараз виберу приманки. Тут без різниці, яку брати. Одну я прокачав на 10 уровень обичну. Рідко одну прокачав на 9 уровень. Так само прокачав одну епічну на 7. Ну і міфічно на 6 уровень. Отака от прокачка. Так, забираємо. І удочки тут нам дають. Ну, троєчка, теж отлично. Також, хто хоче вступити в наш клан, пожалуйста, вступайте. Приймаються активні ігроки. Так, Саня, поздравляю, 10 місце. Альона, поздравляю, також 10. Приймаються активні ігроки, требування не дуже високі. Там чисто одіграти мінімалку по кланових войнах. Також пакет клана, теж там мінімальні требування. Якщо це 10 пакет, там 50 всього-навсього крючків. Це мінімум. Ну, і по желанню можна і більше. Ну, якщо вже клановий пакет там йде 11 і 12, то там уже мінімум 150 крючків. То там, я думаю, теж особих проблем не буде. Як знайти клан? Жмемо названня легке, особо ніхто не повинен в ньому запутатися. Страна весь мир. Сохраняємося і легко його завжди повинна знаходити. Оставляєте свою заявку, і якщо все нормально, то вас приймуть. По колісі фортуни там нічого мені інтересного не випало, на жаль. Ну і дивимося далі на требування. Фінальне іспитання відкрилось, і тут, звісно, повинна бути це легендарка. Так, 12-ку я впіймав. Лучший показатель. І легендарка на 21500 надо. Так, і серія. Поймати мінімум 10 зірок, рибу від опіла подряд. Ну все, погнали тоді пробувати. Ось такий прикольний вчора фон получив. Ну і рекордна це 22 тисячі. Так, ну значить треба там три рази подряд. Це значить крючки відключені. Ну і шукаємо. 13 тисяч це явно не десятка. Ну це, по-моєму, повинна бути точно десятка. Одна є. Шукаємо далі. 13 тисяч. Пропускаємо, звісно. 21 тисяча вже трохи получше. Це вважається друга подряд на 10.
чтобы серию закрыть. Есть и... Ну, давай, де ты? Ну, 17 тысяч, то тоже повинна вона бути. Дивіться, не хоче, як треба, да? 16 тисяч в прольоті. Та ну що це? Ну? Ти диви. І удочка навіть не допомагає. Ладно, 18 тисяч це теж вона буде. Навіть на 11 це йде. Не в спину поймати, на жаль. Щось дуже так довго вона витаскується. Ну та й ладно, нехай буде так. Дивимося, що я позакривав. Осталось тільки на 1500 поймати. Ну і з обома рибами. 254 тисячі. Тут дадуть 7500. Ну і 7500 буде із поєдинків даже. Так, продовжуємо. 22200 рекордна. Треба 21500. Тож ті очки по-любому треба взяти якось. Ну, теж дивіться. Тут, наверное, треба буде пропускать більше всього. Так, 11 тисяч, ні. Шістнадцять тисяч. Ну ладно, навірно, цей поєдинок я пропущу. Тому що я не впіймаю з першим уровнем точно ніяку. Так. Удочка непогана, ну як бачимо, навіть з хорошою удочкою упіймати, це проблема така. Навіть і удочка особо не допомагає в цьому. Хорошо, виходимо. Да, насчет поединка будет, конечно, дуже важко сделать. Ну, тоже первый уровень, как бачим. Ладно, пару раз позакидаю. А вдруг он будет сливаться, ну? Ну, хотя... Ну да, события вже міг би і позакривати він. Можна взагалі подключати, оставити самі. Плюс 2500 очков. Ну і все. Вроді би є. Ну мені саме цікаво, чи вийде взяти останню. Із моєю прокачкою, і з тим, що в мене приманки такі. Интересно будет. Если последнее будет, то значит не зря прокачал. То, что потратил я около 200 тысяч золота на эту прокачку всех этих рыб. Обычно на 10-й, редко на 9-й прокачал, эпично на 7-й, ну и мифично на 6-й уровень. Так, спасибо за одну победу. Так сказать, на халяву. Ну, по-любому, треба сейчас якось легендарку упоймать на 21500. Так, ну, це фон явно не шуточный там. Треба подивитися, чи я закрив по редкі там требування. Ну да, обратно.
А вдруг он тоже пропускает сейчас. Одну поймаю. Плюс еще одна была бы победа на халяву. Так, 13 тысяч. Не дуже вона так охотно вилавлюється на 12 звезд. Даже удочка не помогає. Хоча 7 уровень. Должна, по суті. Ну, ніяк не хоче. Так, спасибо. Так, щось не виходить поки. Це в нас завтра п'ятниця, не забуваємо. Буде у нас клановий пакет, так що будемо працювати над крючками і бажано сразу, щоб максимально пораніше отримати приманку. Так, ще плюс одна на халяву, і того там уже вообще небагато остається. По 100 усилень будуть плюсом. Отличненько. Ну і саме головне, це получу жемчуг і треба там тоді попробувати. Хоча ні, навірно, жемчуг бажано оставити. Так, і цей що лі слівається, чи що? Та ні, цей ні. А було б прикольно, якщо і цей би. Ну, по легендарці тут дуже странно, дивіться. Ну, показателі. Ужас. Не виходить, щоб впіймати її. Що саме інтересно, даже удочка не допомагає. Це, звісно, жесть. Хоча і перки там шикарні. Ну, в чому проблема, я даже не знаю. Ну, бонус 5,2. Тоже дуже такий непоганий. Хорошо, дивимося по показателях. Осталось мені впіймати це обично. По ліцензіях я, звісно, не зробив тут. Ну, по рідкі я закрив. По приманках теж тут чуточку не вистачає, ну то ладно. І тут я, ну тут легко було позакривати там. Нічого особих проблем не було з цим. Да, кстати, тарпана можна упіймати на 19 тисяч. Можна зараз і попробувати його пошукати. Може буде попроще. Так, тарпана. 19 тисяч. П'ятий уровень прокачки. Слабенький, звісно. 19 700. Блін, і то ні. Я бачу, теж будуть із нею проблеми. В принципі, там не так уже багато і надо. О, ну це точно вже буде. Ну і осталось зараз пошукати це акулабик на 20 тисяч. 100. Ну теж там, звісно, дуже така вже виходить крупна.
там уже і небагато остається, щоб. Ну, есть чи немає? Так, ну поєдинки то я закрив. 3500 я получив уже. Так, не вистачає ще чуть-чуть мені. І не знаю, що лучше тут питатися закрити, чи акулубик, чи легендарку. Кстати, у вызове что за награды дают? Ну да ладно. Не столь так. И важно, что там дают нам. Хотел я подивиться, что можно еще прокачать, чтобы помогти чуть-чуть. Так, ладно, сделаем вот так. 1,5%. Хотя бы, чтобы еще какая-то минималочка шла на легенду. Я думаю, там... Ну, должно быть. Ладно, пробуем. 2500 все равно буду давать за... за поединок. Давайте, наверное, попробуем сразу еще пару раз позакидать, пока йде. Вызов на цю обычну якраз. Вона у мене одна только прокачана. Другого шанса поучаствовать у вызове у мене точно не буде вже. Так, 6400. Ну да, хоч даже вона і прокачана, то прокачка ця не особо так дуже сильно помагає. Ну, 10 уровень плюс удочка 7 должна попастися. На 12, ну, пока не хоче аж ніяк. Так, 7100. Так, ну... Тут уже, так сказать, на удачу. Если сонар отработает, то будет. Нет, то значит нет. 6500. Не хочет никак отрабатывать сонар наш. Ну, хотя бы. Может, поединок хоть сделаю. Ні, на жаль, більше я не неї пробувати поки що точно не буду. Так. Поєдинки тут я позакривав уже все. Ага, рідка ще осталась у мене на 8500. Сейчас попробую поймать так. Так, ну все, я думаю, тут будет 8500. Да, все. А ну, че дали? Че там треба у поединку ей? Блин, наверное, в поединку надо. А, я понял. Загвоздка. И с бонусом для соревнований. Вот так вот. Так что не так все легко и просто, как думалось. Ну да ладно. Значит... Ну да, тут даже без легендарки можно. Сейчас закроем просто поединок с легендаркой, если получится. И там еще... доіграти із епічною. Ну, теж тут, якщо він буде здаватися, то що я все равно не виграю. Перший уровень це дуже мало.
Сейчас хотя бы один раз закину. Там, что если сейчас заберут всю последнюю коробку, то там дадут по 100 усилений, хотя бы будут тоже с какими-то усилениями таким. Так, у него что-то сорвалось постоянно, сорвалось, что он там делает. Шаманы что-то, я, если честно, не пойму. Ну, сейчас поймаю на всякий пожарный. А вдруг он будет сдаваться. Сорвалась постоянно. Что он делает, там непонятно. Странная картина, конечно. Блин, ну спакостив специально. Жесть. Забирай себе эту победу, она мне 100 лет не надо. То, что так бывает, да? На последних секундах взял и обломал, так сказать, полностью под корень. Мне самое дуще интересно, чего легендарка не хочет. Дивиться вообще. Про 20 тысяч даже немає такого. Де? Я, если честно, с легендаркой в шоке. В повном. Чтоб таки удочка, 7 уровень. И непогана удочка. И не можно поймать легендарку. Ну, це... Так, ну хотя бы 20 на 1000, и то хорошо уже. О. 20 тысяч. Понятно. Ну, я думаю, я легендарку упоймаю только пізніше. Хіба таке, ну, щоб з такою удочкою і не можна упоймати легендарку. Ну, це смішно. Так, закрив. Ну, да, все. Последня коробочка є. 150. Жемчуга, усиление, удочки. Не зря, значит, прокачал усі приманки, потратив золото. На тарпу на ще плюс 40. Ну, тут без разницы уже по приманках. Отлично. Ну и в принципе тоже непогано. Еще одна удочка. Четверочка. По 100 усилений. Вернул. И также. Ну чуточку. Жетонов. Ну и сейчас чисто так уже просто. Есть 50 жемчуга. Пошукаю просто бонус на... Обично, шипастая кожанка. Хотя 4 минуты уже остается. Так, лицензии. Ну и шукаем. Ну, шипастая кожанка 2,6, это смешно. Ничего, даже и брать такой, такой бонус. Радужный бас не нужно. Вона все там, все равно перший уровень. Я ее прокачивать не буду, так что
100 лет не надо. Ну, як бачим, неохотно бонус іде. Я б сказав би, вообще не йде. Ну та ладно. 5,7 хотя бы сделаем. Яка там у мене ще є? Так, ну снук, то понятно. Ага, поняв. І кожанка оця. Ну, ще 24 є. Крутнем ліцензію таке. Там треба 6,0. Три і два. На цю кожанку взагалі не хоче йти бонус. Ну ладно, 4,2 хоча б. Так, уже. Уже чуточку лучше. Ця кожанка. Так. 5,4, да? Ну, ще 0,5 дамо. Так, ну і 2 минути остається. Зараз пару раз позакидаю на неї. Конечно, це важно делать, я не знаю, через события, но у меня времени немає. 6800. Могу, ребят, та не, ладно. Тут аж 6900, и они все как один, так что не буду я, в принципе. Це я, конечно, я буду шукать, но це уже пізніше. Через поєдинок. Не спіша там. І то треба ще передивитися, кстати. Так, в рейтинг. І по наградах, що у нас тут. По 100 усі лінії в топ 100, якщо попадеш. По 100, якщо за топ 300. Ну, чого, непогано. Так що можна... Тратить усиление все равно по сотке из событий, если в топ 300 попасть, дадут. И это непогано. Так, чемпионат. Чемпионат у меня в прильоте, то что я прокачивать его тут, конечно, уже не буду. Ладно. Снасти прокачивать. Ну тут я вам скажу, даже можно сделать одну удочку 6 уровня на якусь рыбу. Може я даже прокачаю якусь удочку. Може, чи на обычну, на клубик сделаю. Міф. А клубик 3,5. Рідкою я закрив, смисла її прокачувати немає. Снук теж. Ну, чисто для собиття можна прокачати буде. Ну, саме основне це закрити легендарку на 21500. А це оказалось великою проблемою чогось, не понімаю чого тільки. Міфічна на 21000. 175 це явний перебор. Я таку не витягну. Приманки я закрив, отлічненько. Да, ну ліцензія там підступна. Не дуже йде на 6%. Ну та теж, нехай. Все. Забираємо за... В принципі непогано, по 50 усилень теж. Нормально. Ну і дивимося, хто у нас слідуючий.
да, мачачака ця. Ну та ладно, нехай. Все, всім спасибо за просмотр, всім также удачі у цьому собіті, і щоб всі взяли останню коробочку. Всім пока.